шкільний дзвоник, друзі, улюблений предмет та ще так багато цікавого, що проходить повз. До 4 класу Вітя не прийшов. Піднялась висока температура 38, на наступний день опухла за ушами. Я подумала даже, что это свинка. Ну, как бы все вот как показания были как на свинку. Ну, мы опять пошли к врачу, доктор посмотрела, направила нас сначала в инфекционное отделение, но мы не поехали, поехали сразу на Николаевскую. Нам взяли анализы и сообщили этот страшнейший диагноз. У нас на тот момент на положенных 9 тысяч лейкоцитов было 190 тысяч лейкоцитов. Получается, это был острый лейкоз. Потом поставили уже точный диагноз Т, образная лимфома с поражением средостения. Средостения – это как раз опухоль за грудной клеткой. Для веселого, дружелюбного та кмітливого хлопчака почалася боротьба. Миколаєві йому призначили багаторазові блоки хіміотерапії. Ослаблені судини зазнали нищівного удару. У дитини стався ішемічний інсульт. У нього були судороги, він два рази лежав в реанімації. Здесь, в Николаеве, получается, и потом на КТ определили, что у него ишемический инсульт у ребенка, да. Ну, после восстановления мы прошли опять блок, и потом срочно нас направили, потому что мы хотели сразу изначально в Киев ехать, но невозможно было его транспортировать, потому что, ну, сами понимаете. До київського Хмадиту Вітя вирушив з мамою. Вона і тепер не відходить від нього ані на крок. Лікарі однозначні – ліфобластна ліфома потребує негайного оперативного втручання з пересадкою кісткового мозку. Так как в Украине не делается сейчас пересадка костного мозга, нас готова принять одна из турецких клиник в Анталии. Они нам уже предоставили счет в размере 110 тысяч долларов. Времени у нас не очень много, всего лишь 2 месяца. І нам потрібно успіти за це час зібрати цю неподйомну для нас суму. 110 тисяч доларів. Саме цю суму турецька клініка виставила в рахунок. Вже зібрано 55 тисяч гривень. Родина вже використала всі можливі ресурси і просить про допомогу небайдужих людей. Я обращаюсь ко всем жителям города Николаева, нашей области. Пожалуйста, если у вас есть такая возможность, помогите нам, кто чем может, кто молитвой, кто деньгами. Мы будем любой помощи рады. Рідні з надією чекають Вітю здорового додому. Шанси есть всегда. Но просто нужно время. А времени у нас очень мало. У нас очень мало времени. І, звісно ж, дуже потрібні гроші. А шкільні друзі в підтримку намалювали малюнки та привітання. Я намалювала котика і бажаю йому щастя, здоров'я і щоб він скоріше до нас приїхав. Вітя, повертайся, будь ласка, швидше, тут мені без тебе нічого робити. Не залишайтесь байдужими. Усі разом ми зможемо зібрати кошти і дати шанс на одужання Віті.